Добрий день, шановні друзі. Я Сергій Тараненко, археолог, який понад 20 років досліджує Київ. Одного разу я пообіцяв своєму молодшому сину написати книгу про його мандри в часі, наприклад, в Київській Русі. І не просто книгу, а таку, щоб допомогла йому вивчити краще рідне місто та історію України. Така собі шпаргалка. Ще у мене для вас приємна новина. Разом з Ольгою Войцеховською ми підготували книгу англійською мовою. Дякуючи Богу та ЗСУ, ми продовжуємо працювати для вас. Замовляйте книгу. Насолоджуйтеся.